Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкрупська. Я рада вітати в наших студіях шановних гостей. І до вашої уваги представляю Надія Володимирівна Руденка, начальник відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації, та Смоквіна Микола Миколайович, головний спеціаліст того самого відділу. Не буду повторювати, щоб не займати нас час, тому що нам є про що розповісти і деяку інформацію донести до наших глядачів. Отже, літо, всі відпочивають, але ви так само працюєте ще більше, тому що ті питання, які ми сьогодні розкриваємо, це оздоровлення наших дітей. Це саме ваша парафія, і ви цим займаєтеся. Отже, з кого почнемо, Надія Володимирівна? Питання до вас. Ви вже не перший рік опікуєтеся оздоровленням дітей, які знаходяться в інтернатних закладах. Наскільки сьогодні дітей на сьогодні оздоровлено, наскільки планується оздоровити, де вони проходять оздоровлення, ті діти, які на Миколаївщині навчаються саме в інтернатних закладах? Дякую за запитання. Доброго дня всім. Інтернатні заклади Миколаївської області, їх 22, мають оздоровчу базу, оздоровчий центр «Орлятко» в селі Рибаківка Березанського району. Всі заклади Миколаївської обласної ради і заклад оздоровчий теж Миколаївської обласної ради. Під час літніх канікул це, як можна сказати, виїзна дача для дітей, серед дітей, позбавлених батьківського піклування, для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, для дітей з інвалідністю. Тому на сьогодні у нас там 527 дітей оздоровлюється. І ще у нас є один дитячий оздоровчий заклад «Вітрило» в місті Очакові, де оздоровлюються діти дошкільного і молодшого шкільного віку спеціальних шкіл-інтернатів. Це в основному діти, які потребують корекції розумового і фізичного розвитку. Це діти з інвалідністю віком від 3 років до 10 років. Сьогодні там вже оздоровлено 51 дитину, і зараз на оздоровленні перебуває 42 дитини. Та кількість дітей, які вміщують ці оздоровчі заклади, за літо, за літній період, встигають всі оздоровитися, кого планувати? Справа в тому, що в цих оздоровчих закладах оздоровлюються діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Але передбачені статутами закладів оздоровлення дітей, які потребують соціальної допомоги. І ті діти, батьки яких неспроможні влітку оздоровити, неспроможні навіть доглянути в літній період, звичайно, вони оздоровлюються в оздоровчому центрі. І на сьогодні ми вже оздоровили 674 дитини в оздоровчому центрі «Орлятко». Діти з інвалідністю перебувають більшість в місті Очакові, маленькі, а старші в оздоровчому центрі «Орлятко». Передбачено ще оздоровити 634, ще 30 дітей до кінця серпня. Чимось відрізняється в цьому році оздоровчий сезон? Ви знаєте, кожен рік по-своєму дуже цікавий, тому що кожен рік ми намагаємося вводити нові проекти, нові цікаві справи, які б розвивали творчий потенціал наших дітей. В оздоровчому центрі «Орлятко» на сьогодні ми маємо два учасника «Золотих лелека», які отримали гран-при. Це саме діти з інвалідністю. Маємо 24 призові місця міжнародного фестивалю «Золотий лелека». На сьогодні, я сьогодні хочу оголосити, можливо, на всю область сказати, що 24 липня у нас в оздоровчому центрі «Орлятко» буде проводитися обласний фестиваль дитячої творчості «Кришталевий дельфін» для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, не лише інтернатних закладів, а для всіх дітей, які сьогодні відпочивають на узбережжі в селі Рибаківка. Також ми запрошуємо дітей із прийомних сімей, дітей із дитячих будинків сімейного типу. Всі бажаючі діти, які хочуть показати свої творчі здібності, запрошуються на цей фестиваль. І ще, хоча 24 липня ви сказали, не так багато часу залишилося, але ще можна подавати заявки. Так, звичайно, заявки ми будемо приймати до останнього дня, бо це діти, хтось встиг, хтось не встиг. Але, ви знаєте, дуже багато цікавих справ, і одна із, мабуть, найцікавіших справ в нашому закладі оздоровчому відбулася – це
підготували діти-сироти номер для учасників АТО, який називається «Присвячується 79-й аеромобільній бригаді». Це флешмоб, який розташували, ми розмістили в Ютубі, і дуже має багато вже відкликів глядачів, і позитивні, і слова вдячності. Також концертна програма підготовлена творчими колективами, можу сказати, здоровчого центру «Орлятко», саме для учасників АТО, які відпочивають на базі відпочинку «Лісотехнік». Дуже тісно співпрацюємо і в цьому році теж з оздоровчими закладами, які на узбережжі. Це і «Альбатрос», це і «Алий парус», і «Космос». Дуже багато, просто цікаве життя у дітей сьогодні. Микола Миколайович, ми з вами зустрічалися перед тим, як відкривався оздоровчий сезон. Як завжди, щось планувалося, що на даний момент вже виконано і що б хотілося додати? Ну, знаєте, в принципі, оздоровительний сезон у нас сьогодні в повному розгарі. Вот, лагеря вийшли на свої нормальні мощності, на які вони можуть собі дозволити. Єдиний момент, що дійсно наблюдается не та наполняемость, которую мы хотели бы, да, обеспечить. Это связано, опять же, с тем, что я уже говорил, из-за отсутствия финансирования с боку фонда «Сестрах». Вот, поэтому, естественно, какие-то моменты, вот, связанные с наполняемостью, они все-таки имеют место быть. Вот, у нас, по большому счету, в конце июля заканчивается оздоровительный сезон, именно вот сезон, там, где мы оздоравливаем детей за средства областного бюджета. В принципе, ну, примерно в это же время будут заканчивать оздоровление и город Николаев. То есть, если мы говорим о тех лагерях, которые стоят в Рыбаковской зоне отдыха и вообще в курортных зонах, там «Дельфин» будет работать до конца августа. Вот, а некоторые лагеря, в силу того, что они уже на сегодняшний день выполнили определенные условия договора с заказчиками, они кто-то раньше, кто-то позже будут заканчивать свои, скажем так, оздоровительные смены. Что касается санаториев, санатории, наоборот, они никогда не заканчивают сезон. В августе они всегда заканчивают сезон примерно там, в первых числах октября, то есть в конце сентября, вот в этом, как бы вот так. Но единственное, что еще хотелось добавить, в принципе, в этом году параллельно с тем, что идет просто контроль за оздоровительным сезоном, оздоровлением и отдыхом детей, постоянно мы постоянно работаем над пакетами проектов нормативных актов, которые приходят нам с Киева и которые, как бы, мы вносим свои предложения, где-то идет согласование документов. Для чего? Потому что все-таки вот этот год действительно показал всю ту значимость вот тех средств фонда «Сестрах», которые мы имели на протяжении вот лет до этого года. Поэтому принимаются в Министерстве соцполитики, мы даем множество предложений, то есть множество вариантов решения этого вопроса, то есть начиная от субвенций, да, так называемой, и заканчивая вплоть до определенной какой-нибудь безвозвратной финансовой помощи, просто по квотам на областях, то есть в соответствии с тем количеством детей, которые мы имеем в области, которых мы обязаны оздоровить. Цьогорічний сезон відрізняється тим, що на території Миколаївщини в нас багато проживають дітей-переселенців з Донецької, Луганської областей. Яким чином ви вирішували питання їх оздоровлення і чи Миколаївщина торкалася цих питань? В обов'язковому порядку. Этот вопрос тоже один из вопросов под номером один. На сегодняшний день вот в городе на базе 3-й поликлиники будет 5 смен для детей-участников, для детей-переселенцев и детей-участников АТО. 50 человек были отправлены в Хорватию на отдых. Сегодня министерством, скажем так, возобновлена деятельность центра «Артек», но, опять же, прошу не путать с центром «Артек» Буковель, реклама которого идет постоянно по телевидению, это сугубо частная собственность, и к этому министерство не имеет никакого отношения. То есть министерством вновь создано государственное предприятие Международный детский центр «Артек» в Киеве, в Пуще Водице. Вот, я думаю, что в следующем году мы будем массово туда направлять детей, так же, как и делали это раньше. Поэтому, и опять же, вопрос будет стоять в первую очередь об оздоровлении детей-переселенцев и об оздоровлении детей, скажем так, вот участников и погибших в зоне АТО. Поэтому
актив большую, очень большую значимую роль, конечно же, в выздоровлении этой категории детей играют средства спонсоров внебюджетной организации. Почему? Потому что сегодня готовы изменения в закон. И они лежат, и есть законопроекты уже зарегистрированные, которые ждут рассмотрения. Да, в следующем году будет намного проще решать эти вопросы. Але поки що немає під що фінансування пускати державне. Сьогодні, да, поки і законодавча ініціатива є, вона розглядається, і в дальнейшем вже буде проще буде займатися плануванням. Чому? Тому що просто розшириться категорія так названих дітей, яким необхідна особа соціальна допомога і підтримка. Чому? Тому що навіть сьогодні, якщо ми візьмемо, опять же, центр «Молодая гвардія», да, який знаходиться під контролем, которые тоже являются государственными предприятиями, находятся под контролем Министерства социальной политики. Опять же, они в рамках закона внесли положение, да, что вот какая-то категория детей, то есть может, но опять же, пункт 5 этого положения говорит нам о том, что да, ребенок переселенец, он имеет право попасть в этот лагерь, но не как ребенок переселенец, а как, опять же, ребенок из многодетной, малообеспеченной семьи, да, ребенок инвалид или талантливый, одаренный, на, опять же, тех условиях, которые прописаны в этом положении. То есть, и опять же, молодая гвардия тоже ждет именно вот этих архиважных изменений в закон, для того, чтобы дальше уже, мы уже на своем уровне принимали соответствующие документы. Взагалі, щоб глядач розумів, про які суми йдеться мова, тому що, ну, оздоровлення кожної дитини, за цим стоїть певна сума. Скільки на сьогодні, в тих умовах, яких є, обходиться проживання, харчування однієї дитини в... або в літньому таборі, або в профілакторії. Середня стоїмость койка дня 250 гривень. Угу. Якщо брати Миколаївську область, санаторії, профілакторії демонструють немножко більше, це немножко більш високу цінову політику, це зв'язано з тим, що вони надають немножко розширений перечень іменно вже, скажімо так, лічебно-оздоровительних услуг. Поэтому там цена варьируется 290-350. Вот. По Херсонской области такая же цена, Одесская область немножко дороже 270-300. Ну, в целом, если мы брать, вот мы занимались мониторингом цен по всей Украине, средняя стоимость 250 гривен койка день. Угу. Вот. Как будет развиваться дальше ситуация, то есть это уже все будет зависеть от того, какие все-таки, опять же, вот, вопросы, связанные с налогообложением, да, как бы объекта детского оздоровления, с вопросы, связанные с налогами на землю, с налогами на недвижимое имущество. Если все эти вопросы, опять же, будут возвращены в рамки, скажем так, определения определенных льгот, да, как бы, вот, то, естественно, все это уменьшит нагрузку на стоимость путевки. Естественно, на стоимость и на бюджет, и на карман родителей, то есть и на бюджеты профсоюзов, которые сегодня просто самостоятельно, те предприятия, организации, которые имеют мощные профсоюзы, они просто самостоятельно, если раньше они выходили на фонды соцстраха, да, как бы и знали, что всегда они делают отчисления, фонд соцстраха все равно как бы даст путевки, как бы и... И они смогут обеспечить То сегодня они просто взяли, подняли списки людей, которые ездили в эти лагеря. Подняли списки лагерей, посмотрели, сделали мониторинг, вот кто куда как бы хочет, да, поехать отдыхать. Если мы возьмем, вот у нас есть Скоблево лагерь «Салют», в прошлом году он оздоровил 2600 детей из Одесской области. То есть полностью он был забит, вот с 1 июня по 28 августа он был забит одесскими детьми, как раз по линии фонда соцстраха. Но случилось то, что случилось, да, как бы фонд не финансировал, и в этом году... Просто родители сами частично выходили главы профсоюзов на этот лагерь, на руководство, частично выходили просто родители через сайт, находили телефоны. И просто, если, опять же повторюсь, если где мощные профсоюзы на каких-то предприятиях, то, естественно, профсоюз выступал, облегчал участь родительского кармана в покупке путевки. Где-то родители покупали сами, но в то же время вот примерно 300-400 человек просто вот без участия уже фонда, они вот оздоровили таким образом детей своих. Ну, але це все одно не та кількість, яка була минулорічна. Конечно, конечно же, это не так, не то количество. Просто для справки я могу сказать, что Николаевский фонд соцстраха ежегодно тратил 10 миллионов средств. На оздоровление. На оздоровление, да. В количественном отношении это примерно 3,5-3600 детей, именно застрахованных осип, скажем так. Поэтому вопрос сегодня архиважный. И много раз поднимался, опять же, и на выездных совещаниях, и несколько раз уже было два выездных заседания на территории Молодой гвардии профильного комитета.
Верховной Рады. То есть, опять же, тоже были выданы соответствующие рекомендации. В среднем было подсчитано, что необходимо для всей Украины необходима сумма в размере 350 миллионов, да, которая будет распределена конкретными частями, то есть на конкретные предложения из областей, то есть о том количестве, сколько нужно необходимо оздоровить. Вот. Ну, если честно, быть откровенным, то основные, скажем так, движущие силы, естественно, находятся в областях курортных, то есть Николаевская, Одесская и Херсонская. То есть мы стараемся постоянно поднимать этот вопрос, который нас очень, ну, волнует и с приходом лета очень, очень сильно. Почему? Потому что, имея очень развитую сеть лагерей, как бы мы в любом случае хотим мати якісь, да, пріоритети на оздоровлення дітей своїх. Це перше, да, перші своїх і розвивати туризм, тому що вот при всьому, как бы, да, как бы там не складывались какие-то условия, хорошо ли, плохо ли, но сегодня у нас Львов, Івано-Франковськ, Чернігів, Черновці, Полтава, Одеса, Київ. Вот это вот это то, что, скажем так, уже мы считаем уже постоянными клиентами. Угу. Вот Днепропетровск, город Никополь, ну, то есть как бы Днепропетровская область. Город Днепропетровск будет в августе. То есть в принципе мы в определенной степени каждый год одерживаем победу над другими областями в контексте привлечения именно деток в наш регион. Ну, а, Надія Володимирівна, хотілося б до вас ще поставити питання. Ну, напевно, для глядачів, які стикалися з цим, і цей сезон вже нібито закінчується, добігає кінця, залишається там вже не рахуємо серпень. Якраз золота що... середина. Золота середина. Але от зрозуміло, особисто мені, наприклад, зрозуміло, діти, які знаходяться в інтернатних закладах, вони само собою оздоровлюються. Так, там за цим слідкують викладачі, начальники інтернатних закладів, але діти, які, наприклад, просто під опікою, наприклад, дитина виховується бабусею, дитина знаходиться під опікою, не маючи батьків. Як вами прослідковується оздоровлення цих дітей і яким чином вони направляються на оздоровлення? Вони зобов'язані оздоровити, вони вже, власне, за свої кошти оздоровлюють дітей. Але я вам скажу, що у нас, крім цього, є ще Пелагеївський дитячий оздоровчий заклад Новобузької райдержадміністрації, який і сьогодні функціонує, і вже більше 200 дітей оздоровив. І там не тільки працюють, відпочивають діти, вони ще й займаються в мовних групах, вивчають англійську мову. Далі у нас є в Усолинівському районі Варюшино оздоровчий заклад, який теж приймає дітей з сиріти позбавлених з Веселинівського району, в кожному районі намагається. На превеликий жаль, в цьому році не подовжили своє функціонування Лісова казка Братської райдержадміністрації, Веселка Баштанської райдержадміністрації. Це ті освітянські оздоровчі заклади, які мають функціонувати із-за відсутності фінансування. Але звертаємося... А хто їх фінансує? Район? Фінансує? Районний відділ, да. Райдержадміністрація. Угу. Але ну, звертаємося до Миколи Миколаєвича за допомогою, щоб влаштувати на оздоровлення в управління соцзахисту, да, в санаторії в дитячі. Є в нас санаторії Южні, санаторії Дубки. По можливості намагаємося надати допомогу в оздоровленні. Ну от якщо говорити, у вас прозвучало, має опікун оздоровити, і от сидить якась зараз бабуся перед телевізором і плаче в селі, і каже, от я маю оздоровити, а я не маю за що, тому що тих грошей, що я отримую на ту дитину, хватає її тільки вигодувати. Ну, і щоб було зрозуміло, це вирішується яким чином? Куди вона має звернутися, щоб її дитина була оздоровлена? На місце первинного обліку дитини. Угу. Де дитина стоїть на службі справах дітей, органи опіки і піклування, управління соцзахисту, управління в справах молоді. Це там, де вона проживає за місцем проживання. І щоб було зрозуміло, їй ніхто не відкаже? Що вона ну, має? В залежності від того, чи має місце, так? Ні, звісно, ніхто їй не буде відказувати. Вопрос в тому, що, опять же, соблюдається очередність. Угу. І як би там ні було, ми завжди... говорим о том, что первоочередное право – это право
детей-сирот, детей, лишенных родительской опеки, на оздоровление и отдых. Поэтому районы уже это все знают, как правило, опять же, приемные семьи, детские дома семейного типа, прекрасно тоже родители, опекуны, законные представители, они прекрасно знают о том, что сезон не за горами, и их не надо просить, они уже в апреле месяце стоят в отделах, пишут заявление. Ага. Тому, что... Я якраз мене вирвало питання. То есть, коли тот, треба звертатися, да, тот, щоб оздоровити? Скажем, так, опікується дітьми, ага. Он прекрасно розуміє цей механізм, то есть, що потрібно прийти, не чекати июля місяця, потрібно прийти ранньою весною, написати заявлення. Здати необхідний пакет документів і оздоровити ребенка. Так як влітку готують сани до зими, так і взимку готують себе до оздоровлення. Пакет документів прозвучало. От я така допитлива. Скажіть, ще, який це має бути пакет документів? Перший момент – заявлення. Второй момент – копія свідоцтва о рожденні ребенка. Третій – документ, який підтверджує статус ребенка. Тобто, якщо це ребенок сирота, то це документ о признанні його, как бы он, предоставлении йому статусу ребенка сироти, да, це либо розпорядження голови, тобто, либо рішення суда, ну, як правило, це вже розпорядження голови району. Далі, якщо це дитячий дом сімейного типу, опять же, рішення районної власті у созданні дому сімейного типу або созданні дому прийомної сім'ї. Дальше уже при непосредственном заезде в лагерь, это медицинская справка 079О. Вот как бы вот и весь пакет документов. Зрозуміло, дякую. Надія Володимирівна, знову до вас питання. Вже добігаємо кінця і хотілося б вам трошки кожному надати ще слово про плани, мрії і що б хотілося, зважаючи на те, що було в цьому році, що б хотілося на наступний рік побачити в вашому такому, я знаю, що ваше таке дитинча – це орлятко, яким ви опікуєтесь. Але не лише орлятко. Я хочу сказати, що крім того, що 90 днів вони перебувають в оздоровчому центрі орлятко, діти ще оздоровлюються в інших оздоровчих закладах. Наприклад, в Очакові у Львові база відпочинку відпочили Рацинська спеціальна школа-інтернат дітки. Далі Кублево авіатор. Далі у нас відпочили і в космосі були діти. Під час фестивалю з інтернатів приїжджали. Виділені кошти, додаткові кошти на оздоровлення дітей в інших таборах відпочинку. Це дуже важливо і це, звичайно, хотілося б, щоб на останні роки, на майбутнє, тому що на майбутнє діти мали відпочинок в інших закладах, тому що дуже складно 90 днів перебувати в одному оздоровчому закладі. Uh-huh. Хоча немає жодного дня організації дозвіль, який би повторювався, тому що вони повинні кожен день бачити щось цікаве. Чимось бути зацікавлені, щоб не піти по інших закладах. І зважаючи на майбутнє, що б хотілося от від душі, від себе? Хотілося, щоб кожна дитина-сирота мала сім'ю. Угу. І щоб за нею піклувалися, звичайно, батьки, прийомні батьки, можливо, опікуни. Це б хотілося, звичайно, щоб менше було дітей-сиріт, щоб ми не шукали той центр відпочинку для дітей-сиріт. А просто говорили, що це центр відпочинку для дітей, і там вони мали право. Але кожна дитина повинна мати сім'ю. Дякую. І ми будемо намагатися, щоб це було. Дякую, Микола Миколайович. Ну, знаєте, вже... Ми з вами говорили про плани колись пару місяців тому, зараз маємо реальність, і що хотілося б на майбутнє? Ну, на майбутнє, дійсно, хотілося б все-таки, щоб, от, як ви говорили, ніхто не сидів перед телевізором і не плакав, як же оздоровити дитину, а в контексті цього все-таки ми, скажімо так, як органи виконавчої влади, мали можливість дати возможность, опять же, к семье, да, как бы получить вот это право на оздоровление и отдых. Почему? Потому что есть разные семьи, да, есть определенные градации, есть определенные законы, которые опекают, опять же, ту или иную категорию вот семей. Мы будем говорить и о сиротах, и о семьях, которые, скажем так, очутились в сложных жизненных ситуациях, разных семьях, но все-таки хочется, чтобы каждая семья чувствовала поддержку власти. Вот, если вы это говорите о лете, это конкретно вот в контексте оздоровления детей, чтобы все получили свою услугу. А щоб, напевно, твори дітей, як я провів літо, так були яскравими, з яскравими сходами. В обов'язковому порядку, да. Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. І думаю, що це не остання зустріч, тому що, як ви сказали, Надія Володимирівна, 24 липня така знаменна подія –
Це ще раз повторимося. Обласний фестиваль дитячої творчості «Кришталевий дельфін», який відбудеться в селі Рибаківка Березанського району на базі оздоровчого центру «Орлятко». Запрошуємо всіх бажаючих дітей віком від 5 років, можна 4 роки, якщо є творча дитина, і до 16 років. Ми запрошуємо, будь ласка. І думаю, що після цього ми з вами зустрінемося, обов'язково розкажемо, покажемо, як все відбувалося нашим глядачам. Я думаю, буде цікаво. Дякую. Дякую, що були з нами. Я рада вам знову представити. Сьогодні з нами в студії була Надія Володимирівна Руденко, начальник відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації, та Смоквіна Микола Миколаєвич, головний спеціаліст відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Ще раз вам дякую, вдалого вам дня. А дякую. Нашим глядачам дякую, що залишалися з нами. Залишайтеся надалі, у нас багато цікавого є для вас. На телеканалі «Миколаїв» була програма «Це вас хвилює». До побачення.